other way. Всем здравствуйте. Сейчас, секундочку, мы подключимся. Вы начинаете это лучше на русском. Я поясню почему. Потому что у нас есть два иностранных гостя, Йорданка и Тимати. Они понимают русский, но с украинцем есть сложности. Окей. Okay. А вот лист. Добре, але мені буде складно перекласти юридичний текст. Зараз, одну секундочку. Я хочу нагадати, чому ми тут зібралися. Насправді, все те відбулося тому, що в Україні з'явилося законодавство, яке вимагає у органи влади оприлюднювати дані в форматі відкритих даних. Що складається це законодавство? Насамперед, у минулому році було прийнято два закони, суб'єктом подання яких був президент України Петро Порошенко, і ці два закони зробили, внесли зміни до наступних законів. Перше, внесено змін до закону про публічні дані. Внесено до нього стаття 10.1, якою передбачено, що всі розпорядники мають оприлюднювати відповідні дані в форматі відкритих даних. Другий закон вніс зміни до 28 статті бюджетного кодексу. Було багато проєктів колег, які передбачали, що відповідні дані, що стосуються фінансів, будуть теж оприлюднюватися в форматі відкритих даних. І найголовніше, наприкінці року, восени, вийшла постанова Кабінету міністрів, якою врегульовано, що розпорядник інформації, які визначені законом про доступ до публічної інформації, зобов'язані забезпечити протягом 6 місяців оприлюднення та подальше оновлення на своїх офіційних веб-сайтах наборів даних згідно з положенням, затвердженим цією постановою. Отже, відкриті дані та профільне законодавство про рекламу. Наш проєкт називається OpenADV, це скорочено від Open Advertising. Воно складається з наступних. Постанова Кабінету міністрів, про яку я вам вже сказав, вона передбачає, що до 24.04, тобто встановлений чіткий дедлайн 24 квітня, органи місцевого самоврядування мають забезпечити оприлюднення, зокрема, даних, перелік розповсюджувачів реклами, що отримали дозвіл на розміщення реклами, інформацію про рекламні засоби і перелік укладених відповідних договорів. Договори вкладаються тоді, коли розміщується реклама на комунальній власності. От. Тобто до встановленого законодавством терміну залишилось всього 77 днів. От. І другий документ, який регулює саме зовнішню рекламу, це типові правила розміщення реклами. Вони ухвалені в далекому 2003 році, і вони ще тоді передбачали, що кожен орган виконавчої влади, який видає дозволи, має підтримувати так званий інформаційний банк розміщення, місць розміщення реклами та план розміщення цих рекламних засобів. Насправді, бачу, презентації в нас сьогодні складнощі, тим не менше. Насправді ми прийшли до інкубатора 1991 вже з готовим прототипом. Це індустріальна платформа, на якій працюють відомі компанії в сфері реклами. І ми готові цю індустріальну платформу швидко адаптувати до потреб законодавства. От, тобто ми готові запропонувати місту Києві. Готовий продукт. Чому це важливо для Києва? Надходження до бюджету міста Києва від реклами в минулому році склали понад 150 мільйонів гривень. На 2016 рік на облік проведення обстежень і демонтаж нелегальних рекламних засобів передбачено 32 мільйони гривень. Тобто це більше, ніж п'ята частина того, що було зібрано в минулому році. І треба враховувати те, що згідно
результатів оприлюднених Міністерством економіки рівень тінізації економіки в Україні складає 42%. Таким чином, ми можемо оцінити, які резерви має оприлюднення цієї інформації та залучення до відповідної роботи громадськості, технічні дані з приводу працюючої платформи пропоную керівнику нашого проєкту. У нас время, но ви можете показувати, як працює продукт, поки задають питання. Да, поэтому вы, пожалуйста, ну, как бы разделитесь, кто отвечает на вопросы, кто показывает демо, и будем задавать вопросы. Есть вопросы у жюри? Just a question. I think this acquisition has a high replication potential, you know, to other local governments. What is the cost value of the app, approximately estimated? Мы попросили, оценили наш проект 250 тысяч гривен, и он может быть масштабирован в Украине около 450 местных администраций. То есть это позволит сэкономить государству колоссальные деньги. Вот я хочу просто добавить... Микрофон. Да, значит, это рабочая система, которая используется сейчас ассоциацией наружной рекламы. Ну, понятно, что она немножечко по-другому работает. То есть ее необходимо будет адаптировать под запросы и функционал, который выдвинет рабочий орган. Скажите, пожалуйста, технологическая модель, вы видите это on-premise solution или это shared service? Это рабочая часть, которая используется для ассоциации наружной рекламы. Это построено на базе нашей SaaS-платформы, которая как бы дает в личный кабинет и свой сайт любому желающему, допустим, оператору, у которого есть плоскости, и он делает как бы свой маленький кабинетик, такой инбокс. Понятно, то есть, условно говоря, подсоединение нового... Ничего не стоит. Подсоединение нового потребителя, это и не стоит. Человека к сервису. Спасибо большое. Буквально последняя фраза. Мы на самом деле в рамках суммы, озвученной Александром, мы готовы разработать приложение, которое позволит, в принципе, это мобильное приложение, которое позволит оценивать по рядом находитесь конструкции, сразу будет вся информация. То есть достаточно подойти с мобильным приложением и получить всю информацию по носителю. Может, у кого-то еще вопрос? У мене таке політичне питання. Яка частина коду є російською, а яка частина коду є українською? На самом деле, здесь все українське, і ми используємо в одній з версій Leaflet, то есть непосредственно можемо інтегрувати подложку, там і відкриті карти, і карти, в тому числі Microsoft. Ні, я просто запитав, тому що у вас на слайді було дуже там чітко до тру, і я так думаю. На якого? Придумав і зробив. Ну, так, правильно. Тобто там ваш код є. Вот непосредственно Николай просто разработчик і Александр. Я надіюсь, у вас є кнопка включення того сервісу? Спасибо. Следующая команда. Спасибо.